Реформування автобусної мережі міста продовжується. Управління транспорту та зв'язку Чернігівської міської ради оголосило конкурс на право здійснення перевезення пасажирів ще на 8 автобусних маршрутах. Це 9, 18, 22, 22А, 29, 35, 36 та 47. Подані перевізниками заяви, конкурсна комісія розгляне 24 лютого. Переможцям управління транспорту та зв'язку повідомить день X. І через 2 місяці від цієї дати у всіх автобусах мають з'явитися системи GPS, а через 6 місяців – обладнання для безготівкової оплати проїзду. Про це повідомляється на сайті міської ради.